І як Запорізька область пережила цю ніч, дізнаюсь від її очільника. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, доєднався до нашого ефіру. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, вітаю я вас. Отже, повторюся, щодоби Запорізька область у фронтових зведеннях. І це 300-500 обстрілів. З чого і по яких населених пунктах гатили росіяни цієї ночі? Я так розумію, вона не стала виключенням і режим тиші не з'явився у Запоріжжі. Звичайно, режиму тиші жодного немає. Звичайно, ворог продовжує знищувати наші населені пункти, але найгірше продовжує вбивати наших людей. За останню добу ворог вбив одну нашу людину і 5 ще цивільних мешканців поранених на прифронтових територіях. Здебільшого ворог атакує наші населені пункти останні декілька тижнів, а може навіть місяць, це FPV-дрони. Саме вони сьогодні більш ніж 50% в арсеналі ворога по нашій території. Щодня це 350, 450, 500 обстрілів. І ми бачимо, що інтенсивність точно не спадає. Саме в таких рамках вона тримається. Найбільше страждають прифронтові населені пункти. Це Оріхів, Гуляйполе, Степногірськ, Комишуваха. Це ті населені пункти, які найближче знаходяться до лінії фронту і там, де мешканці відчувають себе в найбільшій небезпеці. Пане Іване, от скажіть, а взагалі реально вберегтися від удару FPV-дронів? І що для цього робиться? Попереджається населення? Менше люди на вулицю виходять? Чи укриття зводяться? Звичайно, єдиний шлях уберегтись від FPV-дрона – це виїхати з прифронтової території, тому що приблизно FPV-дрон може залітати на нашу територію не більше, ніж на 20 кілометрів. Тож, це є ступінь враження. Чи можна уберегтись? Так, можна, але сьогодні наша мета – уберегти всіх військових від FPV-дронів засобами РЕП, спеціалізованими бліндажами, укриттями, які модернізуються сьогодні для того, щоб FPV-дроном неможливо було вразити. Але, звичайно ж, всіх цивільних неможливо уберегти від FPV-дрона, саме тому єдиний шлях – це виїхати в більш безпечні місця. Дійсно, ворог сьогодні влаштовує таке собі сафарі, полювання на цивільних мешканців, і зачасту ті мешканці, які страждають, яких ворог ранить чи вбиває FPV-дроном, це ті мешканці, які просто пораються на городі і просто знаходяться на своїх придомових територіях, або просто по вулиці йдуть з велосипедом. А ви сказали, що головна задача нині – це забезпечити війська РЕБами. А що область в цьому напрямку робить? Сьогодні на території Запорізької області сформовано оборонний бюджет 2,5-2,2, якщо бути точним, мільярди гривень. Сьогодні ми працюємо з нашими військовими частинами, які стоять на Запорізькому напрямку, і не лише на Запорізькому напрямку, в двох напрямках. Перше, це частини надають свої заявки, що їм потрібно, і починаючи від тих мавіків, які постійно потрібні всім нашим військовим частинам, як денні, так і нічні, FPV-дрони, які є вкрай актуальними, закінчуючи автівками, РЕБами, амуніцією, самохідними установками. Все це надається нашим частинам. Але також завдяки військовому командуванню спільно ми відпрацювали і створили такий склад, який знаходиться на території Запоріжжя, для оперативного реагування. Якщо ми бачимо, що інтенсивність ворога зросла на Запорізькому напрямку, якщо ми бачимо, що якісь засоби більше вражені в конкретної частини, то буквально протягом декількох годин ми доставляємо все необхідне для наших захисників. Наразі це стосується не лише Запорізького напрямку, буквально днями ми відвідували Покровськ, там, де сьогодні найгарячіше, і допомагали тим частинам, які запорізькі сьогодні знаходяться на Донецькому напрямку. Тож, наша мета – всіляко допомогти військовим для того, щоб вони захищали нашу землю. Всі громади Запорізької області, без виключення всі, вклалися в оборонний бюджет і чітко розставили пріоритети. Допомога військовим пріоритетніше, ніж бруківка та асфальт. Згодна, але чи вистачає коштів на відновлення і на відновлення державну програму? От взагалі користуються жителі вашого регіону? Якщо співвідносити масштаби руйнувань до масштабів те, що вам вдається відбудовувати?
Звичайно, це сьогодні не супідставні цифри. На території Запорізької області, яка контролюється урядом України, зруйновано приблизно 15 тисяч об'єктів. 15 тисяч. На сьогоднішній день зруйновано 13 багатоповерхівок, 12 з яких наразі ми відновлюємо і одну розпочнемо відновлення найближчим часом. Також мешканці сьогодні вкрай активно користуються системою Е-відновлення, як для пошкодженого, так і для зруйнованого майна. Що стосується пошкодженого майна, то сьогодні в Е-відновленні 1700 заявок, в зруйнованому 221 заявка. Здебільшого мешканці саме обласного центру міста Запоріжжя могли претендувати на безпосередньо програму Е-відновлення. Днями були внесені зміни, і тепер мешканці прифронтових територій також мають право претендувати безпосередньо на зареєструвати пошкодження або зруйнування за програмою Е-відновлення. Буквально вчора провели з колегами нараду. Будемо шукати шляхи для того, щоб поліпшити ситуацію і пришвидшити фіксацію в програмі Е-відновлення, тому що для комісії працювати на прифронтових територіях насправді також є небезпечно. Пане Іване, за менше ніж 2 тижні діти підуть до шкіл, і цей навчальний рік він діятиме за стратегією «Школа офлайн». А як навчатимуться діти от відповідно до цієї стратегії у Запорізькій області, яка під постійними обстрілами? Чи передбачили ви дистанційне навчання, якийсь алгоритм переходу від офлайн на дистанційне, і аби не втратити ефективність самого навчання? І яку кількість дітей ви плануєте вивести на очне навчання? А на сьогоднішній день на території Запорізької області рахується 127 тисяч дітей, з яких перебувають на території безпосередньо Запоріжжя і Запорізької області приблизно 50 тисяч школярів. Тож сьогодні наша мета – забезпечити офлайн навчанням приблизно 56-57 тисяч учнів. Сьогодні ми спільно з Міністерством освіти опрацьовуємо цілу екосистему організації офлайн-освіти на території Запорізької області. В цю систему входить, перш за все, капітальний ремонт або поточний ремонт тих укриттів, які є наявними в наших школах. По-друге, це будівництво підземних шкіл, протирадіаційних укриттів. Сьогодні ми будуємо 6, днями розпочнемо ще декілька, і кожен налічує майже по 500 учнів на зміну, тож 1000 учнів на добу зможуть там навчатися. Третій пункт цієї складової екосистеми – це безпосередньо закупівля автобусів. Ми сьогодні вже закупили за рахунок субвенції 25 автобусів, які будуть передані в громади, для того, щоб здійснювати підвезення дітей з тих шкіл, де немає укриттів, в ті школи, де є укриття. Освіта в Запоріжжі офлайн буде можлива лише в укритті, тому що тривога лунає по 5-6 годин на добу, а скорість ворожої ракети – це 30-40 секунд на дольот. Тож діти не встигнуть забігти в укриття, тож ми все навчання проводимо в укриттях. І вже з 2 вересня більш ніж 25 тисяч учнів вийдуть в офлайн навчання на території Запорізької області. А до наступного року ми зможемо майже всіх забезпечити офлайн-освітою. Дякую вам за інформацію і за те, що змогли до нас доєднатися. Це був Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації.